Так, друзі, ми знаходимося в часовому яру. Мешканці, які кожен день потерпають від постійних прильотів, але залишаються тут, тому що це їх батьківщина, це їх земля. Прильоти постійно. Скажіть, як ви тут взагалі виживаєте? Ну, так, як бачите. Вийшли на роботу, сидимо. Це на роботу ви вийшли? Так. Да. Взагалі щось працює у вас? Я бачила, що один магазинчик, ми не будемо його показувати. Це магазин... не працює, це таке. Ваша родина тут? З вами? Ні. Всі виїхали, так? Да? А ви чому залишились? Жилье. Все, що наше, це не по сильним трудам. Все зрозуміло. А тут світло є, щось? Нічого немає. І ніхто робити нічого не хоче. Оце хоч фонарики дали, так фонариком посвітиш. Ну, да. Слухайте, мені цікаво, от тут вже ж немає бомбосховищ. Як ви це все переживаєте? Подвал. Подвали, так? Да? Ну так, вигляну. Слухайте, ну це ж не що ви з гумором, звісно. Це супер. Це ну, так а що плакати? Ні. А ви вже точно знаєте, де Бахмут, да. Де наші да. Відповідають. Да. А скажіть, будь ласка, скільки тут людей залишилось? Я знаю, що в часовому яру там було до 13 тисяч мешканців завжди. Скільки сьогодні? Ну, а тут на поселку іменно до чоловік 150-200, може. От ви вже тут скоро майже, я вже не знаю, рік, да? Вчора більше року. Так, да, вже більше року. От зовсім гаряче стало. Ви куди виїдете? А куди їхати? Куди, так. Да. От в чому, але це, кстати, найболевший вопрос. Як з Висоцький співав? Таксі не судять, метро закрито, так і в нас. Скільки ви без світла вже? Два місяці. Два місяці. Слухайте, я бачу вас тут постійно приліти, ну, зрозуміло, що я якось напружуюсь, а ви взагалі не реагуєте. А, от... так ми знаємо, куди літати. А воно ж не так свистить, як прильоти. Скільки разів на день таке відбувається? Сутками. Оце от постійно просто те, що ми зараз чуємо, тільки без перерви, так? Ні, це нормально, да? Це хорошо, зараз хорошо. І головне, щоб кругом посілка. Ні, ну тому знаємо, що вони нічого не роблять, вони взагалі не тут, і їх взагалі тут. А заспокійли ви якесь? Є? А яке ще? Як не одна аптеки немає, всі тут боїться. Понятно. Боже, як ви тут живете? Ну так. Если бы я знал, что я выйду, мне какая-то компенсация, я переезжаю, допустим, не без разницы, Полтава, не Пропетровская область. Ну, чтобы я мог на месте устроиться, как-то это, да, ну, а так. Тому що ви живете в таких умовах, я не знаю, це не умови, це не, не життя. Не живемо, а виживаємо. Да.